Доброго дня, шановні освітяни. На жаль, я фізично не зміг бути присутнім на вашому зібранні, але мені було дуже важливо звернутися до вас, тому що цей захід, який відбувається сьогодні, він є важливим для влади, для міста, і я сподіваюся, для вас. Світ дуже стрімко змінюється, і якщо раніше людина могла все життя працювати в одній професії, то на сьогоднішній день це вже не так. Ілон Маск запускає повторні космічні кораблі в космос, і вже серйозно проговорюються моменти імплантування електронних гаджетів в мозок людини. З іншого боку, розвиток IT сприяє тому, що велика кількість професій зникає щодня. Тому ті діти, які навчаються сьогодні, вони будуть іншими, ніж ті, які навчались десь 15 років тому. На щастя, на сьогоднішній день Міністерство освіти це розуміє, і, як ви знаєте, в минулому році було розпочато реформування школи, зміни були розпочаті з молодшої школи. Місто Житомир підтримує ці зміни, дуже велика кількість змін відбувається. Ми на сьогоднішній момент бачимо, що деякі процеси відбуваються добре, деякі не дуже добре, тому нам всім разом треба визначити, що вдається, що не вдається, які зміни є позитивними, які негативними, які найкращі практики є в Житомирі, взагалі в Україні, для того, щоб ми могли їх імплементувати і використовувати. На мою думку, молодша школа і взагалі школа, завдання змінюються. Раніше вчитель був єдиним джерелом знань. На сьогоднішній момент так не є. І той вал інформації, який суспільство генерує щодня, доводить, що сліпе завчення інформації є неефективною. Школа має навчити дитину знаходити інформацію. На сьогоднішній момент важливо не тільки інформацію знайти, а її проаналізувати та зрозуміти її достовірність. По-друге, школа має годувати дитину до швидкої зміни обставин. По-третє, школа має дитину навчити працювати в команді, тому що, вочевидь, що одна людина вже не може бути такою ефективною, як група людей. І останнє, що є дуже важливим, це творчість, тому що єдині професії, які будуть існувати вічно, це професії, пов'язані з творчістю. Це і мистецтво, це і наука, це і все інше. Тому я сподіваюся, що всі разом ми зможемо зробити нашу школу такою, щоб вона відповідала запитам сучасного суспільства.